Добрий вечір всім. Зазвичай в такі дні ми говорили, прийшла весна. А зараз говоримо, війна прийшла. Але все одно ми точно всіх переможемо. Тому що ми вільні народи вільної країни. Протягом дня урядовці опрацювали рішення для повного перезавантаження митниці. Вантажі для нашої оборони, для наших людей будуть завозитись в Україну настільки легко, наскільки це дозволяють закони фізики. Перебираємо абсолютно всю бюрократію, всі папірці, а також ПДВ, мито, всі митні платежі. Мета абсолютно зрозуміла, щоб людський фактор не заважав швидкості постачання товарів. Вони дуже необхідні саме зараз. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук та профільні комітети працюють над тим, щоб новації були підтримані і нашими депутатами. Я наголошую, це рішення, яке необхідне для оборони держави, для підтримання нормального життя у період воєнного стану. Я дуже хочу порадити окремим депутатам не спекулювати із цим питанням. Це для нашої держави, а не для влади чи для опозиції. Ми всі повинні працювати у єдності на нашу Україну, наших людей. Піаритись будемо після перемоги. Ще один важливий напрямок урядової роботи – це допомога українцям, які були вимушені залишити свої домівки через бойові дії. Я доручив Кабінету міністрів України розробити комплексну програму підтримки таких людей, наших громадян, усіх, хто позбавлений, на жаль, дому через війну. Вже маємо контури цієї програми, перший компонент – фінансовий, державна підтримка для усіх переміщених осіб, дорослих та дітей. Державна підтримка робочих місць для таких людей там, де вони тимчасово перебувають. Щоб кожна наша людина, щоб кожна наша родина мали основи для життя. Другий компонент – житловий. Уряд готує конкретні пропозиції по наданню житла для вимушених переселенців саме зараз, а також організовує відбудову зруйнованого житла по завершенню війни. Третій компонент, не менш важливий, це підтримка родин, які розмістили у себе людей з території бойових дій або тимчасової окупації. Як мінімум, вони отримують відшкодування витрат на комунальні послуги, пов'язані з перебуванням переселенців. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль найближчим часом роз'яснить усі деталі конкретно такої комплексної програми підтримки наших громадян. Створений координаційний штаб, який регулює усі питання, пов'язані з доставкою гуманітарної допомоги в Україну. Під головуванням керівника Офісу президента Андрія Єрмака пройшла нарада з українськими послами для активізації постачання гуманітарних вантажів в Україну. Передусім для допомоги внутрішнім переселенцям. Доручив також урядовцям спільно з Міжнародним Червоним Хрестом забезпечити допомогу тим нашим громадянам, які опинилися за кордоном після 24 лютого і потребують уваги нашої держави та міжнародних організацій. Сьогодні в Україні працювали 7 гуманітарних коридорів, 6 у Сумській області, 1 на Донеччині. З блокадного Маріуполя вдалося вивезти більше 9 тисяч людей. Загалом за час роботи гуманітарних коридорів вже врятовано більше 180 тисяч громадян України. Доставлені сотні тонн найнеобхідніших продуктів. Але окупанти продовжують блокувати постачання гуманітарних вантажів по більшості напрямків в оточенні міста. Це абсолютно свідома тактика. Вони мають чіткий наказ зробити абсолютно все, щоб гуманітарна катастрофа в українських містах перетворилась на аргумент для українців – співпрацювати з окупантами. Це воєнний злочин. Вони за це будуть відповідати 100%. Кожен російський діяч, який віддає такі накази, і кожен російський солдат, який виконує такі накази, буде встановлений і отримує примусовий квиток в один кінець – у Гаагу. В місто, де розташований Міжнародний кримінальний суд. З-під завалів, зруйнованого окупантами у Маріуполі, драмтеатру, де ховалися мирні люди від російських обстрілів та бомб, продовжують рятувати людей. Вже більше 130 на поверхні. Є тяжко поранення.
на жаль. Але станом на цей час немає інформації про загиблих. Завдяки хоробрості та професійній підготовці українських збройних сил окупаційні війська зупинені майже на всіх напрямках. Важкі бої в Харківській області, особливо важкі під Ізюмом. Російські війська кинули туди вже навіть людей з навчальних центрів. Абсолютно непідготовлений контингент. Людей, які не витримують і півгодини в бою. Київська область, Сумщина, Чернігівщина. На півдні нашої держави армія зупинила окупантів. Початковий план російських військових по захопленню нашої держави провалився. І відчувається, що вони не знають, що ще можна зробити з нами. Схоже, що їхні військові командири не здатні запропонувати своєму політичному керівництву нічого, окрім жорстокої і помилкової тактики на виснаження нас, виснаження України. Окрім постійних ударів по цивільному населенню, по мирним містам, по людям, по дітям, ракет, авіабомб, обстрілів з градів, обстрілів з ураганів. Нічого, окрім руйнації невійськової інфраструктури, житлових будинків, лікарень, шкіл, церков. Але ця тактика їхніх військових лише погіршує ситуацію для російської держави, призводить до нових руйнівних санкцій, спонукає нових учасників приєднуватись до нашої антивоєнної коаліції, дозволяє об'єднувати для тиску на Росію навіть такі держави, які намагалися залишатись нейтральними завжди. Тому переговори про мир, про безпеку для нас, про безпеку для України, вони змістовні, чесні, без затягування. Це єдиний шанс для Росії зменшити шкоду від власних помилок. Ми завжди наполягали на переговорах, ми завжди пропонували діалог, пропонували рішення для миру, не тільки протягом 23 днів вторгнення. І я хочу, щоб мене зараз почули всі, почули особливо в Москві. Настав час зустрічатись, час говорити, настав час відновлювати територіальну цілісність і справедливість для України. Інакше втрати Росії будуть такими, що вам не вистачить і кількох поколінь, щоб піднятися. Сьогодні в Москві прозвучало багато слів у зв'язку з річницею захоплення Криму. Відбувся великий мітинг. Я хочу звернути увагу на одну деталь. Повідомляється, що загалом до мітингової активності столиці Росії були залучені близько 200 тисяч людей. 100 тисяч на вулицях, 95 тисяч десь так приблизно на стадіоні. Ось таку ж кількість російських військових задіяли у вторгненні в Україну. Просто уявіть собі, що на тому стадіоні в Москві 14 тисяч трупів. І ще десятки тисяч поранених і скалічених людей. Вже стільки російських втрат від цього вторгнення. Ось така ціна війни. Трохи більше, ніж за 3 тижні. Війну треба закінчувати. Пропозиції України на столі. Найближчими днями продовжу звертатись до народів світу із закликом до миру для України. Попереду моє звернення до швейцарців, до народу і до держави. Заплановані також виступи до Ізраїлю, Італії, Японії. Світ чує позицію України. Світ підтримує наших захисників, захисників України. Я хочу сьогодні окремо і щиро висловити вдячність кожному захиснику нашого міцного Маріуполя, нашого героїчного міста, яке переживає найбільше випробування в своїй історії, в історії України. 36-та окрема бригада морської піхоти, 501-й окремий батальйон морської піхоти, 1-й окремий батальйон морської піхоти, 12-та бригада Національної гвардії України та окремий загін спеціального призначення Азов. Я вдячний кожному і кожній, всім нашим захисникам Маріуполя. Вдячний кожному і кожній, хто захищає Україну. Також, за поданням головнокомандуючого Збройних сил України, вирішив присвоїти звання Героя України полковнику Баранюку Володимиру Анатолійовичу, командиру 36-ї окремої бригади морської піхоти та майору
Прокопенку Денису Геннадійовичу, командиру окремого загону спецпризначення «Азов», за мужність, за ефективні дії по відбиттю атак ворога, за захист міста-героя Маріуполь. Слава усім нашим героям! Слава Україні!